Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні в нашому полі зору знаходиться Іммануїл Кант. Роки його життя становлять 1724-1804 роки. Кант – німецький філософ, родоначальник німецької класичної філософії, засновник критичної філософії, автор концепцій категоричного імперативу та вчення про антиномії. Онтологічні позиції Канта. Онтологічне вчення Канта поділяється на два періоди – докритичний та критичний. В докритичний період Кант вважав, що Земля обертається навколо своєї осі, і її обертання затримується приливним тертям від світового океану, що виникає, вдосконалюється та рухається назустріч погибелі. Земля також підкоряється цьому закону природи. Кант створив вражаючий узагальнений опис земної поверхні, флори та фауни, царства мінералів та життя народів, які населяли Африку, Азію, Європу та Америку. Канту належить відкриття механізму утворення вітрів та мінералів. У критичний період свого філософського розвитку Іммануїл Кант схилявся до визначальної ролі конструктивного мислення людини і акцентував увагу на межі конструювання світу людиною. Гносеологічні орієнтації Канта мали у своєму розвитку два періоди. Перший період догматичного сну в лапках, коли вважалось, що світ не має меж для його пізнання. Другий період – критичний період, коли вважалось, що чуттєвий досвід не може дати всезагального та вичерпного знання, оскільки пізнавальні можливості людини обмежені. Саме у другому періоді своєї науково-філософської творчості Кант створює знамениті критики. Критика чистого розуму, критика практичного розуму і критика здатності судження. Методологічні погляди Канта пов'язані з критикою методології наукового пізнання. Кант обґрунтовував положення про те, що формальна логіка, на якій з часів Арістотеля ґрунтувалася філософія, не приводить до нового знання, а тільки перетворює те, що маємо. Формальна логіка – це логіка аналізу, а не логіка синтезу. Теорія пізнання – прикордонна сторожа, яка протистоїть переходу через кордони пізнання, обвинувачуючи чистий розум у його прагненні до абсолютного знання. Пізнання розпочинається з чуттєвого досвіду, але воно не впливає
не випливає з нього цілком. Швидше воно формується за допомогою даних, які існують до і незалежно від будь-якого досвіду, тобто апріорних форм споглядання простору і часу та загальнофілософських категорій. Кант обґрунтовував поняття апріорізм, агностицизм, речі в собі та антиномії. Людину Кант розглядав як природну істоту. Природа надає людині темперамент, а характер вона виробляє сама. Прагнути стати краще за Кантом – даремна праця. Характер з'являється відразу шляхом вибуху моральної революції. Разом з тим, людина стає людиною лише через виховання. Як природна особистість, людина стоїть нижче законів природи. Знаходиться під впливом зовнішнього світу, вона не вільна. Але як пізнаюча особистість, вона вільна і дотримується тільки свого практичного розуму. Людина у своєму житті повинна керуватися категоричним імперативом, тобто невідкладною вимогою: поступай так, щоб максима твоєї волі в будь-який час мала стати принципом всезагального законодавства. Кант пояснював, що мається на увазі не прагнення щастя, не любов або симпатія, а тільки повага до морального закону та дотримання обов'язку. Ця етика обов'язку є впевненість у свободі морального вчинку, у безсмерті моральної людини та впевненість в існуванні Бога як гаранта моральності та нагороди за неї. Потребу в моральному оновленні люди відчувають тільки у зрілому віці. Кант пережив її на порозі свого сорокаліття. Кант вважав, що кожна людина мусить турбуватися про своє здоров'я та своє життя. До пороків людського життя він відносив самогубство, підрив свого здоров'я шляхом пияцтва та чревоугодництва. До чеснот відносив правдивість, чесність, щирість, сумлінність, почуття власної гідності. Висловлювався, що не варто становитися холопом, дозволяти безкарне нехтування своїх прав іншими, дозволяти підлабузництво і таке інше. Проблеми суспільства та суспільного розвитку знайшли відображення у знаменитому трактаті Канта «До вічного миру». Суспільство базується, за Кантом, на мистецтві управління та виховання. Тому головною проблемою розвитку суспільства є проблема управління справами суспільства, що становить прерогативу держави. Кант був прихильником
правового громадянського суспільства. Засобом до встановлення та збереження миру Кант вважав розвиток міжнародної торгівлі та співпраці на основі взаємовигідних умов для різних держав. Аксіологічні позиції Канта полягали, по-перше, в ощадливому ставленні до свого здоров'я, по-друге, у створенні системи філософських поглядів та уявлень, по-третє, у створенні практичних постулатів Бога, свободи та безсмертя. Праксіологічні орієнтири Канта як мислителя найбільш випукло виявились в його знаменитому трактаті «До вічного миру», який читаюча публіка зустріла як духовну революцію. Кант віддав всю силу свого імені справі республіканського устрою в Німеччині, Європі та в усьому світі. Зробимо короткі висновки до творчості Канта. Іммануїл Кант з юнацьких років ставив питання про першооснови та рушійні сили розвитку всього сущого. Не відкидав позицію здорового глузду. Моралі, міфології, релігії, природознавства у пошуках істини. Друге. Особливої уваги Кант надавав людським здібностям у пізнанні світу. Він обґрунтував положення, про смертність всього сущого і обмежені можливості людини у пізнанні світу. Звідси його апріоризм та агностицизм. Третє. Кант був моральною людиною, і поняття порядності, справедливості і честі були для нього правилами життя. На цьому дозвольте сказати вам на все добре, нехай щастить.